Це війна, велика війна. І велика війна ніколи не вирішувалася за 2-3 тижні. І тим більше за 2-3 останніх дні, впродовж яких російська пропаганда вистрибує зі своїх камуфльованих штанів, волаючи про поразку українського контрнаступу. Буцімто ворог десятками, мало не сотнями, нищить західну бронетехніку та щойно передані Україні леопарди під час прориву, зокрема на Запорізькому напрямку. Ба більше, щоб запевнити у цьому росіян, із бункера про війну раптово виліз говорити кремлівський карлик. Можна совершенно точно констатувати, що це наступлення почалось. І ні на одному з участків противник успіху не мав. Але чому ж тоді військові бригади ЗСУ, серед яких і новостворені, поширюють відео з масовим ураженням ворожих позицій та ганебною втечею загарбників? Експерти Американського інституту вивчення війни вважають, від минулої неділі Україна почала контрнаступальні операції щонайменше на 3 ділянках фронту і справді могла мати втрати у техніці на Запорізькому напрямку. Утім, ця локальна атака не відображає увесь масштаб контрнаступу. Наступального плану. І ЗСУ досі не задіяли всі підготовлені резерви. Ті самі 12 новостворених бригад. А як українські бійці закріплюються в зруйнованих селищах Запорізької області, показали самі захисники. Речі, речі, сапери! Вперед! Ми звідси працюємо? Так. Да. Да. На прийомі. Все, відкривається. Так, наш танчик підходить. Ще одну. Це набирать, не? Ні. Ну, чуть-чуть підійми пол. Чуть на себе, чуть-чуть, ледь-ледь, нахуй. Пауза. Зайди прямо в двір, нахуй. Прямо в двір, да, тримай. Давай. Давай сразу. Даю. Ліна. Давай. Плюс преміум. Альфа, Чарлі, Сула-75, вперед! Не кидайся нічого. Заїбався! Давайте ближче до укриттів, бігом! Передимо? Да! Ренату! Хорош! Дитя, сиди за спиною. Рената! Критиє! Давай в укриття, панове, в укриття! Аналітики ресурсу Deep State водночас зробили розбір оприлюднених ворогом відео і вкотре наголосили, що уражений на Запоріжжі «Леопард» чи західний БТР аж ніяк не засвідчує поразку українських захисників, а є лише воєнним епізодом, яким росіяни відчайдушно намагаються маніпулювати. Нас тривають важкі бої від Лобкового до Малої Токмачки, і нещодавно був від нашої команди аналіз, який рознісся спочатку в російських пабліках, тому що, на жаль, вони сьогодні тримають інформаційний верх над подіями, які відбуваються. Але вони це перекручують дуже сильно, тому що це русня. Враження техніки біля Малої Токмачки, які нібито знищується там вся техніка, все, що там їде. Насправді це не так, це війна. Звичайно, є декілька уражень, але найголовніше, що живі люди, техніка, яка постраждала, там більшість можна відремонтувати. І в цілому таких відео маніпулятивних дуже багато, які перекручують і показують, нібито у нас там якісь провали, якісь катастрофи, якісь трагедії. Насправді це не так. А ті самі леопарди, полюванню на які так тішився ворог, за лічені години евакуйовуються з поля бою, опиняються на ремонті і оперативно відновлюються. Дорогі друзі, поміняв я каточки. Ну, це вам не БМВ, але заїдіть біс. Чому про
детальний хід контрнаступальних операцій мовчить Генштаб, тому що це війна, в якій поразка означатиме поразку всієї України як держави. І в Міноборони вкотре нагадали про роль інформаційної тиші та інформаційної війни. Війна не буває без втрат. Найстрашніші, але неминучі втрати – це люди. І, на жаль, ще не створили військову техніку, яку неможливо знищити. Але нинішні війни відбуваються у двох вимірах – реальному та інформаційному. В інформаційному бої не менш запеклі, і в них теж є певні задачі, правила і закони. Приміром, будь-яка сторона збройного конфлікту прагне показати втрати противника і засекречує свої втрати під час активної фази бойових дій. Чому? Бо чим більше відкритої інформації про противника, тим простіше прорахувати його спроможності і плани. Треба розуміти, що ми інформацією теж воюємо, як і ворог. Але не лише інформацією. Ворог може тішитися епізодом ураження техніки ЗСУ, але картина визвольної війни набагато більша. Надвечір четверга в окупованому Бердянську знову відчули запах української бавовни. Попередньо на газорозподільчій станції. От, вроді би, хлібзавод горить. Ну, толком непонятно, що. А вже вдень у російському Воронежі справдився давній російський прогноз. Його почали бомбити. Місцева влада стверджувала, що засобами РЕБ перехопили український дрон. Саме тому він і влетів у багатоповерхівку. І знову до окупованих територій. Поки росіяни влаштовували собі позиції та місця розташування у Генічеську, поблизу окупованого Криму та в понад сотні кілометрів від лінії фронту, якісь невідомі ракети вирішили збадьорити окупантів. А якою є насправді ситуація для ворога на Запоріжжі, найкраще демонструють у 47-й механізованій бригаді «Магура», яка вполювала важку вогнеметну систему «Санцепьок» за допомогою західної артсистеми «Паладін». Мужики, перенесите огонь на танчик теперь. Да нет, это не тост. Вообще на. Олексій Пасак, 5 канал.